Генеральный партнер программы – компания «Автопарк». Территория комфорта, безопасности и выгодных сделок. Мы находимся на территории компании, на территории предприятия, которое продолжало работать даже тогда, когда горели покрышки на улице Грушевского. Даже тогда, когда Россия с Украиной затеяли свой крымский спор. И когда официальные дилеры в этой стране не знали, почем продавать свои автомобили из-за скачка курса доллара и евро. А это предприятие продолжало работать. Почему? Пошли узнавать. Наша компания называется «Автоцентр Автопарк». Мы продаем автомобили с пробегом, проверяем эти автомобили у себя же на СТО. У нас квалифицированные специалисты. Мы обязательно проводим предпродажную подготовку, полностью осматриваем автомобиль от и до. И выставляем во все интернет-ресурсы. Их у нас в Украине пока 12. Публикуем в 5 печатных изданиях. Каждый день идет перепубликация, обновление всех автомобилей. И таким способом помогаем продавцу осуществить сделку. И самое интересное, как правильно назвать такого оператора автомобильного рынка? К какому сектору его отнести? Компания «Автопарк» – не официальный дилер или импортер. Это очевидно. Компания «Автопарк» – не серый дилер, поскольку его товар границу не пересекает и не растамаживается. На комиссионную площадку это современное здание также не похоже. А самое главное, у этой компании есть клиенты. Задаем директору вопрос, как и на чем именно он зарабатывает деньги. К нам приходит продавец, желающий продать автомобиль. Что мы делаем? Если он оставляет свой автомобиль, мы составляем договор по нашей материальной ответственности за хранение его автомобиля. Далее проводим предпродажную подготовку. Сюда входит полная мойка автомобиля. Если нужна химчистка, то делаем химчистку, моем двигатель. Далее мы отправляем его к нам на дефектовку, делает полную диагностику. И с этой диагностикой мы выставляем автомобили 12 сайтов интернета с полной дефектовкой и публикуем 5 печатных изданиях. Далее, когда проходит время продажи, мы каждый день переопубликовываем автомобиль, они выходят как новым числом, как вновь зарегистрированный автомобиль и с новой датой. То есть он в поиске максимум по Украине во всех сайтах до 5 позиции. Это означает, что если человек сам продает автомобиль, он поставил его в интернет-ресурс, и он на следующий день уже упал там, на 35-ю, на 75-ю позицию, и его уже никто не видит. Эта позиция автомобиля в интернет-ресурсах зависит от переопубликации. То есть наши IT-программисты плотно этим занимаются. Туман – одне з найнебезпечніших для водія явищ природи. Причина полягає в тому, що туман сприяє обману зору і відстань до об'єкта здається в декілька разів більшою, ніж є насправді. Тому в тумані зайвий раз не ризикуйте і максимально знизьте швидкість. Також необхідно збільшити дистанцію від автомобілів, що рухаються попереду. При екстреному гальмуванні або зупинці не полінуйтеся включити аварійну сигналізацію. При густому тумані включати дальнє світло марно, бо світлова завіса стає ще більшою і видимість погіршується. І пам'ятайте, що в таких умовах водій швидко втомлюється, а увага притупляється. Щоб довше зберігати концентрацію і орієнтацію в просторі, не зациклюйтесь на одній точці світлового пучка на дорозі. Як повідомляє «Автоконсалтинг», вітчизняний ринок почав рік з позитивних результатів. Але все ж прогнози Всеукраїнської асоціації автомобільних імпортерів і дилерів на нинішній рік песимістичні. На їх думку, купівельний попит в порівнянні з минулим роком знизиться на 25%. Основною причиною падіння інтересу є нестабільна ситуація в країні та курсові коливання. До речі, зростання курсу долара неминуче позначилося на цінах автомобілів. Але учасники ринку сподіваються на скасування спецмита – утилізаційного збору. Саме це може покрити витрати на подорожчання від курсової різниці і таким чином ціни можливо залишити колишніми. Нагадаємо, що сьогодні базова ставка збору для легкових автомобілів складає 5500 гривень, а остаточна сума залежить від типу автомобіля та об'єму двигуна. Сьогодні на вас чекає знайомство з оновленою «Шкода Єця».
Ми вас запрошуємо на захоплюючу презентацію. Так що, на старт! На старт випробувань оновленого «Шкода Єтті» вийшли журналісти провідних автомобільних видань. Кілька команд боролися за перемогу, успішно виконуючи найрізноманітніші завдання. Ахуєтті! Ахуєтті! Всі чотири колеса! Отлично! Але все ж головним героєм заходу був оновлений кросовер. Отже, тепер «Шкода Єтті» пропонується в двох версіях в залежності від цілей експлуатації. Прохання не плутати з комплектаціями. Звичайний варіант «Єтті» – це міський кросовер, а позашляхова версія носить назву «Єтті Аутдор». Останнього можна візуально відрізнити за окремими елементами кузова, які не забарвлені. А ріднить обидві версії новий оригінальний дизайн, який виконаний в сучасному корпоративному стилі. Але на цьому ряд нововведень рестайлінгової моделі не закінчується. В Україні для Єті доступна широка лінійка силових агрегатів. На вибір пропонуються три бензинових двигуна і дволітровий дизель. Обидві версії моделі можуть бути як у моноприводних, так і у повноприводному варіанті. Підкорювати нелегкий маршрут-квест журналістам запропонували на автомобілях з чотирма ведучими колесами, де Єті повністю показав свої сильні сторони. Відчутну допомогу на пересіченні місцевості водій отримає, якщо активує кнопку «Off-road». Ця функція змінює настройки основних систем активної безпеки, а також включає в себе допомогу при спуску і рушанні на підйом. Проте основну роль в прохідності Єті відіграє нова муфта «Халдекс» п'ятого покоління. Муфта «Халдекс» автоматически управляет передачей крутящего момента по осям и максимально делает комфортной передвижение по пересеченной местности. У відмінності від минулого покоління муфта забезпечує більш швидку та надійну роботу. У разі пробуксовки передніх коліс на задню вісь доводиться до 90% тяги. Але з'їжджаючи на бездоріжжя, все-таки треба пам'ятати, що Єті – не справжній позашляховик, а кросовер з великими позашляховими здібностями. Також в ході презентації журналісти переконалися в практичності та місткості автомобіля. Завдяки великій кількості ніж, поличок і різних відсіків, завдання розкласти речі в салоні було виконано майже за лічені секунди. Як втім зручно розмістилася в машині і вся команда. Ой, Саша, тут в команді. Я знаю. Ось таким активним виявилося перше знайомство журналістів з оновленим Єті, від якого всі учасники отримали не тільки масу вражень, а й пам'ятні подарунки. А переможці, звичайно ж, були нагороджені призами. Opel Vivaro One – популярний в Україні, судячи з того, як часто цю модель бачиш на дорогах нашої країни. Саме цим був і виправданий наш здоровий інтерес до близького знайомства з цією машиною. Спереди покатий, ззаді наоборот квадратний, но в цілому гармонічно смотриться. Ми намеренно не будемо упоминати, на кого этот фургон похож, но сьогодні у нас на тесті именно Opel Vivaro. Орієнтуючись на призначення машини, симпатичний зовнішній вигляд Vivaro краще оцінювати з боку практичності. Так, наприклад, масивні пластикові бампера точно захистять від неприємних подряпин при парковці або завантаженні речей. Адже автомобілі такого класу в першу чергу якраз і цінують за практичність і великі можливості. А в цьому плані Vivaro є чим пишатися. Что мы имеем внутри? Пространство не то чтобы слишком много, но вполне достаточно. Ширина грузового отсека почти 1,70 м, между арками чуть больше, чем 1,20 м, длина 2,40 м. Если бы была длинная база, то длина была бы 2,80 м. Завдяки наявності двох варіантів довжини колісної бази і двох варіантів висоти кузова, можна легко вибрати саме той фургон, який підходить під ваші цілі. Перед нами ж стояло завдання з'ясувати вантажні можливості фургона. Поскольку обязанности мы распределяли по гендерному признаку, мне досталась роль грузчика.
Opel Vivaro припаде до смаку тим, кому необхідно перевозити об'ємні, але не дуже важкі вантажі. Корисний обсяг відсіку складає 5 кубометрів, а вантажопідйомність фургона трохи більше тонни. Доступ у вантажний відсік полегшують бічні зсувні двері. Ззаду дві зручні дверцята з можливістю відкриватися на 180 градусів. Загалом розмістити в машині меблевий гарнітур для нас виявилося простіше простого. Итак, игра в Тетрис завершилась полной нашей победой. Вся кухня в грузовом отсеке. Наша благодійна акція з перевезення меблів закінчувалася в пункті замовника. Так що з вантажем ми вирушили в дорогу. Удобная подножка облегчает посадку. Но вот ручка на стойке бы не помешала. Кабина считается трехместной. Ездить втроем здесь не тесно, проверено. Чесно кажучи, ми були вражені спритністю фургона. Під капотом нашої вантажівки ховався дволітровий бензиновий агрегат потужністю 117 кінських сил. От мотора я осталась в восторге. Он бодро підхватує снизов, і водитель получає мгновенне ускорення. Звичайно, тяговитому мотору багато в чому допомагає механічна коробка з ідеально підібраними передавальними числами. Как и положено грузовикам, первая передача очень короткая, поэтому без груза можно трогаться сразу со второй. Всего передач 6, а благодаря эластичному мотору можно ездить на повышенных передачах при маленьких скоростях. Оптимальний тандем коробки і двигуна допомагають істотно заощадити на паливі. Хоча в змішаному циклі 10 літрів бензину на сотню доведеться віддати. Проте дані інвестиції виправдані, тому що Opel Vivaro здатний швидко їздити. Неожиданно, но Vivaro не подвержен парусності, несмотря на свою висоту. Його не сносять при боковому вітрі, він навіть не реагує на проїжджаючі фури. Автомобіль відмінно тримає дорогу, ковтаючи дрібні нерівності і вибоїни. Підвізка у Opel Vivaro спереду Макферсон, ззаду залежна пружинна. Оскільки ми хоч маленькі, але все ж грузовик, задня підвізка починає працювати м'яко тільки після того, як забросиш в грузовий відсік хоча б полтонни. До цього машина на всіх ухабах підскакує. Незважаючи на те, що легкий зад і трохи трусить, важливим для керування залишається те, що задні колеса не втрачають щеплення з дорогою і задню вісь не переставляє. Прекрасно чувствуєш габарити. Маневрувати на ньому легко. Фургон послушно реагує на повороти руля. І зовсім неожиданим оказався малюсенький радіус розворота. Пока я не попробовал запарковаться в своем узком дворе, я ни за что бы не поверил, что эта машина настолько маневрена. Посадка водія висока і зручна. Кермо регулюється в маленькому діапазоні і тільки по висоті. Следить за обстановкой вокруг помогают большие зеркала. Нижняя их секция выручает при движении назад. Ну, конечно, облегчают жизнь парковочные датчики. До речі, незважаючи на те, що це вантажівка, Vivaro добре укомплектований. Кондиціонер, електропакет, аудіосистема. Порадувало, що управляти аудіосистемою можна під рулевим переключателем. При мінус 7 машина швидко прогрівається, печка працює ефективно. Очень, кстати, зараз і подогрів сидінь, який тут є. У кабіні використані якісні матеріали, до яких не причепитися. Також вона ще функціонально організована. При всіх перевагах Opel Vivaro ми все-таки примудрилися знайти один недолік вантажівки. Ой, ну ні одного зеркальця. Точно, Opel Vivaro фургон – машина не для дівчинок. Но управлять їм понравилось би наверняка многим представительницям слабого пола. У Vivaro фургон одна професія – рабочий. Но выполнять коммерческие задачи он предлагает в комфортных условиях. Генеральный партнер программы – компания «Автопарк». Территория комфорта, безопасности и выгодных сделок. Компания «Автопарк». Территория комфорта и безопасности.
все марки и модели мира в одном месте. Территория выгодных сделок. Мы снимем с учета ваш автомобиль и поставим его на учет в течение 30 минут. Компания «Автопарк».